Настав час підбити спортивні підсумки року, що минає. Для запоріжців він став багатим на події. На чемпіонатах світу і Європи з олімпійських видів спорту запоріжці здобули 14 золотих, 18 срібних і 31 бронзову медаль. А на українських змаганнях майже 500 нагород. Крім того, за підсумками року 279 запоріжців увійшли до складу збірних України. Звісно, згадати всіх наших чемпіонів хронометраж програми не дозволить. Втім, найяскравіші моменти спробували пригадати журналісти. Лісти спортивної редакції ТВ5. Все, про що тільки можна мріяти, відбулося цього року із гандбольним клубом «Мотор». Почесні трофеї, любов глядачів і міжнародне визнання. Вдалий рік чемпіона України пригадував Дмитро Непомящий. 2015 рік для «Мотора» став найуспішнішим за всю історію. Команда виграла кубок, чемпіонат і суперкубок України. Причому переживши наприкінці минулого року зміну головного тренера. Микола Степанець йшов в команду замість Сергія Бебешка. Він погоджується з тим, що кращого року у «Мотора» не було. По-справжньому провалилися запоріжці лише раз. Проти польської команди «Віви Керці» вдома у місті Києві. А так, в принципі, те задачи, которые ставило руководство клуба перед нашей командой, они выполнены. Та поразка від поляків коштувала «Мотору» виходу до плей-офф турніру. Висновки команда і її тренери зробили. У поточному сезоні «Мотор» блискуче пройшов груповий етап. І це попри слабкість внутрішнього чемпіонату. У ньому лише ЗТР намагається скласти конкуренцію «Мотору». Саме ці запорізькі колективи і змагаються за усі вітчизняні трофеї. Це одна з причин невдалого старту «Мотора» у нинішній лізі чемпіонів. Дві поразки у перших 4 матчах. Інша – оновлений склад. Приблизительно пол команди. Поменялось у нас, пришли новые игроки, нужно было время, чтобы притереться, наиграть новые связи, новые игровые действия. Но для этого нужно определенное время. Хотя я вам скажу, что мы где-то это сделали за более короткий промежуток времени. А далі були 5 перемог, поспіль і виїзні нічия в останньому турі з головним конкурентом – данським «Скьєрном». «Мотор» завершив виступи у групі на першому місці. Цьому не завадила навіть травма ключового гравця Айдена Самалашинскаса. Литовець пропустив через неї половину ігор Ліги чемпіонів. Мені здається, і травма, яка була отримана нашим ігроком Айденасом Малашинскасом на останній тренуванні перед в Норвегії перед норвежцями, мені здається, все-таки об'єднала команду. Малашинскас поступово відновлюється і вже встиг зіграти у матчі чемпіонату України. Зараз команда на новорічних канікулах та триватимуть вони недовго. А в лютому у «Мотора» відповідальні поєдинки з іспанською «Ларіохою» за право зіграти в 1/8 фіналу Ліги чемпіонів. На жаль, 2015-й приніс запорізьким шанувальникам спорту не лише добрі новини. Поки одні команди нарощували міць, інші зовсім зійшли на нівець. Звісно, я маю на увазі найстаріший клуб регіону – футбольний «Металург». За іронією долі, історичний 80-й рік став для нього фатальним. Далі хроніка подій від Руслана Левицького. Раритетні авто, гарні дівчата, гучна музика, танці, співи. Так, у червні футбольний клуб «Металург» відзначив своє 80-річчя. Тоді навіть думок не виникало, що клуб може зникнути. Влітку команда звично готувалася до нового сезону. Футболістам випала честь відкривати чемпіонат України. Перед матчем із Луганською «Зорею» головний наставник запорізців Анатолій Чанцев зважив на проблеми зі складом. Тоді він ще навіть не підозрював, які це дрібниці у порівнянні із тим, що переживатиме команда далі. У нас лазарет просто аж переполненный, будем так говорить. Ну ничего, будем выходить из этого положения, будем использовать нашу молодежь подрастающую. Саме на підростаючу молодь «Металурга» було зроблено ставку у цьому сезоні. Але відігравши 6 матчів без перемог, клуб несподівано отримав неприємний меседж від керівництва. 8 вересня на офіційному сайті «Металурга» з'явилася заява про припинення фінансування з 1 жовтня. Честно, для нас, для всех это внезапная новость, никто об этом раньше не говорил. Вот. Поэтому с моей стороны, со стороны футболистов, я скажу, что мы ничего конкретного не знаем и конкретного нам ничего не говорили по этому поводу.
Пошуки інвестора результату не приносили. У клубі почали бити на сполох. Спільними зусиллями вдалося знайти кошти на проведення виїзних та домашніх матчів. Гравці на власному ентузіазмі догравали осінньо-зимову частину чемпіонату, так і не здобувши у 16 матчах жодної перемоги. Хеппі-енду в історії «Металурга» не сталося. 16 грудня гравців та працівників клубу звільнили. Одним із останніх забрати трудову книжку прийшов наставник команди Анатолій Чанцев. Я сьогодні прийшов, забрав трудову книжку, так що співпраця з клубом приостановлено, або прекращено, точніше було сказано. Відчуття такі дуже навіть негативні, все як-то в канун Нового року складається не так, як хотілося. Були плани, були якісь мислі там по поводу команди, по поводу результатів. Не полишали надію на порятунок «Металурга» найбільш віддані клубу люди – фанати. Вони і на виїзні матчі разом з командою, і перед стінами облдержадміністрації за право її існування. В той час, коли більшість футболістів покинули Запоріжжя, фани продовжують боротися за ім'я та бренд клубу. Шукали підтримки із боку влади. Ми хочемо просто услышати позицію, для початку позицію обласних властей, що вони намерені і намерені ли щось робити для того, щоб спасти «Металург». Міська та обласна влада пішла на зустріч фанатам «Металурга», створивши депутатську комісію. Отже, фани в прямому сенсі відстояли право на існування свого улюбленого клубу. Тепер черга за тими, хто дав обіцянку. Якщо новоутворена комісія сумлінно поставиться до виконання своєї роботи, то на Славутич-арені ще не раз пролунають скандування в честь «Металурга». Для запорізької «Орбіти» сезон розпочався з неприємної звістки. Влітку команду залишили 10 волейболісток, більшість з яких складали основу. Наставник «Орбіти» ЗТМК ЗНУ Ігор Філіштинський призначив нового капітана – 18-річну Ольгу Скрипак. А додати досвіду оновленому колективу була покликана Юлія Герасимова з «Южненського хіміка». Запоріжанки без перебільшення розпочали сезон яскравими перемогами в Кубку України. Пробившись до фіналу 4, команда з перемоги стартувала і в регулярному чемпіонаті – Суперлізі. Вже у третьому турі підопічні Ігоря Філіштинського піднесли приємний сюрприз для своїх вболівальників, вперше в історії перегравши чинного чемпіона «Южненський хімік» на власному майданчику. У цій грі волейболістські «Орбіти» зуміли виграти 4 партії у титулованого суперника, перервавши затяжну серію непереможного «Хіміка». Команда Ігоря Філіштинського завершує рік на 3-й сходинці, а наприкінці грудня запоріжанки могли піднести прекрасний подарунок своїм вболівальникам, вигравши національний кубок. Проте у фіналі той же такий «Хімік» вже вкотре залишив трофей у себе в Южному. Гра «Орбіти» в першій частині сезону дає надії на медальний фініш запорізької команди. Адже своєю перемогою над «Хіміком» «Орбіта» всерйоз заявила про свої амбіції на золоті медалі Суперліги. Рік, що минає, був передолімпійським, тож головне, за що сперечалися спортсмени всього світу протягом 2015-го – не медалі, а перепустки на головний старт планети. Похвалитися ліцензіями до Олімпійського Ріо можуть і запоріжці. 8 наших земляків вже мають перепустки до Олімпіади, ще 16 мають всі шанси потрапити на головні старти планети. За кого будемо вболівати на літній Олімпіаді у Бразилії – дивіться в нашому огляді. Ціною неймовірних зусиль далася перепустка на омріяну Олімпіаду веслувальнику Олександру Наттоці. На чемпіонаті світу українська четвірка парна, в складі якої виступає наш спортсмен, не потрапила до великого фіналу, програвши всього 71 соту секунди. Тож, аби отримати олімпійську ліцензію, українцям треба було посісти перше-друге місце у малому фіналі. А вже ж така мета була і в інших команд, тож боротьба вийшла відчайдушною. Свою ліцензію український квартет таки вирвав. Тож в серпні 2016-го Олександр Надтока вперше в кар'єрі вирушить на Олімпійські ігри. Вдруге братиме участь у головному старті планети запорізький плавець Сергій Фролов. На чемпіонаті світу запоріжцю вдалося виконати норматив на своїй коронній дистанції 1500 метрів вільним стилем. Вже опит є, да, вже знаємо багато. Вже якби не так страшно бути, тому що це багато адреналіну, більше емоцій, якби в 3 Олімпійські ігри, ну, вже
будет полегче и как бы увереннее буду себя чувствовать. Найбільш врожайним на олімпійській ліцензії для запоріжців став чемпіонат світу з боротьби, що проходив у Лас-Вегасі. Зі столиці азартних ігор наші спортсмени привезли 3 медалі і 2 перепустки до Ріо-де-Жанейро. Сенсаційно виступив на американському килимі представник Запорізької школи вищої спортивної майстерності Жан Беленюк. Він приніс Україні перше за 10 років золото чемпіонату світу у класичній боротьбі. Этого успеха мы добились благодаря упорному труду и работе вместе с нашим тренерским штабом и с нашими ребятами. Вот. Мы к этому долго стремились, и вот наконец-то мы достигли определенных вершин. Медаль і путівку на Олімпійські ігри привіз зі Сполучених Штатів ще один представник школи вищої спортивної майстерності Павло Олійник. Це не лична победа, це всієї нашої команди, в команди тренерської, колективу нашого, і всієї збірної, і в Запорізької області, і збірної України. Всім большое спасибо. Впевненістю можна говорити і про те, що до Ріо вирушить і Марина Черняк. Наразі запоріжанка 14-та у світовому рейтингу та в першій десятці європейського. Нормативи для поїздки на літню Олімпіаду виконали також легкоатлети Ганна та Олексій Касьянови, Анастасія Ткачук і Олеся Повх. Вона, до речі, єдина з претендентів на поїздку в Бразилію, в колекції кого вже є олімпійська нагорода. Звісно, всі ставки на Олімпійські ігри, так як це событие для кожного спортсмена. Главное сейчас туда попасть. У меня лицензия уже есть, но еще надо отбор национальный пройти. Ще 16 запоріжців дуже близькі до здобуття омріяних путівок на 31-шу літню Олімпіаду. Найбільше претендентів серед борців – Армен Варданян, Лугар Рагімов, Денис Дем'янков, Ігор Дідек, Микола Дараган. Також чекаємо на олімпійські перепустки від хеквондистів Дар'ї Яковлевої і Максима Домінішина. З трибунів у воду Максима Долгова, Вікторії Кесар, Маргарити Джусової, дзюдоїстів Станіслава Бондаренка, Вадима Синявського, веслувальниці Світлани Мартинової, каноїстки Людмили Бабак, боксера Дмитра Заматаєва, важкоатлета Костянтина Реви та представника вітрильного спорту Іллі Вертелецького. Змагання змаганнями, а свята за календарем. У наших чемпіонів цей рік пройшов напружено та досить успішно. Тепер можна і відпочити перед серйозними стартами. У багатьох спортсменів новорічні свята асоціюються з дитинством. Як же відзначали головне свято наші чемпіони, коли були маленькими, дізнавалася Оксана Якименко. Для багатьох новорічні свята асоціюються в першу чергу з дитинством. І запорізькі спортсмени – не виняток. Ми вирішили дізнатися, які бажання загадували наші чемпіони Діду Морозу, в які костюми вдягалися і про що мріяли. Дивлячись на те, як мужньо призер чемпіонату світу з боксу Дмитро Замотаєв розправляється з суперниками на ринзі, складно уявити, що його традиційним вбранням на новорічні свята – був костюм зайчика. Його самотужки шила мама. І досі Новий рік для спортсмена – свято сімейне. Тому і відзначає його завжди у колі близьких. В прошлом году я був Дідом Морозом, я одягав костюм, ходив, поздравляв там маленьких племянників. Как бы, от, що мені запомнилось. В прошлом году теж єдине, була хороша погода на Новий рік, сніг лежав. Побував зайчиком у дитинстві і бронзовий призер всесвітніх ігор серед військовослужбовців – борець Денис Дем'янков. У спортсмена кожен Новий рік проходить у тренуваннях. Майже всі серйозні змагання з греко-римської боротьби припадають на перший місяць зими, тому розслаблятися чемпіону ніколи. Але про це свято ще з дитинства у нього найтепліші спогади. Може, 6-7. Вот, позвонили в дверь накануне Нового года, часов где-то, наверное, или уже за Новым годом, часов в 12. Родители сказали, открывай, открывай. И выставили так нас с братом вперед. Мы открыли дверь, и там никого нет. А потом мы поворачиваемся, а там стоят вот такие 2 пакета с подарками, подписанные Денис, Максим. Золота рибка, лисичка і сніжинка. Такі карнавальні костюми одягала в дитинстві на Новий рік чемпіонка України з академічного веслування Світлана Мартинова. Маленькою дівчина часто виступала перед публікою на новорічних святах. Розповідати вірші, співати пісні та водити хороводи їй дуже подобалося. А зараз новорічні свята у Світлани проходять за іншою програмою. А 31-го ми 30-го у нас завжди ми стабільно здаємо контролі. На концепте у нас такой гребной тренажер есть, имитирующий гребли. Вот мы его не любили никогда и всегда сдавали 31 декабря.
Різні костюми на Новий рік одягали й сестри-дзюдоїстки Інна та Марина Черняк. Чемпіонка Європейських ігор серед спортсменів з порушенням зору Інна була і зайчиком, і навіть бабою Ягою. А от претендентка на олімпійську ліцензію Марина згадує, що через невеликий зріст їм разом із сестрою часто припадала роль сніжинок. Також дзюдоїстки із захопленням згадують, які подарунки знаходили під ялинкою. Когда мама с папой прятали подарки, и мы угадывали, где холодно, где горячо, ну, вот это. И тогда нам подарили мягкие игрушки большие с сестрой. В дитинстві довелося одягати костюмку та в чоботях та морквини й власникові олімпійської ліцензії плавцю Сергію Фролову. Традицію святкування Нового року із сім'єю спортсмен ніколи не міняє. Новый год – это вообще для меня праздник, который, ну, такой семейный, да, и когда вся семья собирается дома и празднуем этот год вместе с родителями. И запомнилось то, что наряжаем елку вместе с родителями и загадываем желание на Новый год, что мы хотим выполнить в следующем Новом году. Більшість спортсменів зізналися, що цей Новий рік відзначатимуть у родинному колі, тому довго святкувати не збираються. Попереду багато роботи, адже наступний рік – олімпійський. Оксана Якименко, Дар'я Зарянова, Руслан Шевченко, ТВ5. Є що згадати. Під таким гаслом пройшов 2015-й для представників запорізького спорту. Рік подарував багато яскравих моментів, які хочеться переглядати ще і ще. Тож не відмовимо собі у задоволенні пригадати кращі виступи запоріжців. The music when I hop in the ride, the windows down, let the whole world see. Can't nobody rock it like little old me. I'm the bomb and about to blow up. I'm the bomb and about to blow up. I got my Chucks and my Dickies and I put it on black. Banging Sinatra in a flat Cadillac. My old lady leaning out the whole window. Everybody looking when we walking slow. I'm the bomb and about to blow up. I'm the bomb and about to blow up. Even if I'm cold, I ain't chasing nothing, you gon' have to catch me. And if you wanna taste, you gon' have to pay a fee. I'm the bomb and about to blow up. I'm the bomb and about to blow up. Put my molly ringwalds and my little scarecrows. When they hear my record, well, they all hit the floor. Baby striker pose, come up in the front row. The homies in the back, get the hats to blow. I'm the bomb and about to blow up. I'm the bomb and about to blow up. А зараз передаю новорічну естафету запорізьким спортсменам. Їх вітання та побажання спеціально для вас збирали журналісти спортивної редакції каналу ТВ5. Здоров'я буде, а все остальне, я думаю, в наших руках Всевишній поможе. Здоров'я, успіхів і успішного року. Я би пожелав терпіння. Коли-небудь всі наші труди нам окупяться. Як-то так. Всім удачі. Хороших результатов на этих соревнованиях и, конечно же, удачного следующего года. Я хотела бы пожелать, чтобы 2016 год был намного лучше, намного продуктивнее, чтобы у всех в семье был уют, гармония. Конечно же, здоровья еще раз всем, ну а спортсменам терпения, выдержки и успехов. Заветное желание, чтобы было все хорошо у всех моих родных и близких. Чтобы было мирное небо над головой.
все простые, обычные желания. Спортсменам удачи в спортивной, побед на самых высоких соревнованиях, в том числе Олимпийских игр. Ну а телезрителям, как всегда, мира, спокойствия, доброты. Дай Бог, чтобы следующий год он налаживался, шел на улучшение, так как у нас, скажем так, в стране сейчас не лучшие времена. Ну, дай Бог, чтобы все хорошо было у наших горожан и всей Украины. Для себя и своей семьи попрошу крепкого здоровья всем, чтобы все были живы и здоровы. А для команды, конечно, попутного ветра и хороших результатов. Стабильности и мира в моей стране. Главное, чтобы еще было для всех все хорошо. Я бы, наверное, загадывал желание, что в нашей стране уже наступил мир. И у каждого человека был праздник свой, то, что он себе желает. Вот это самое главное счастье. То, что себе желаешь, это самое главное. Не расстраиваться, настраиваться только на лучшее. И как бы, чтобы все, ну как бы, неудачи ушли в следующем году, а в новом году нас только ждали одни победы и достижения своей цели. Чтобы у наших ребят, у наших семьях было понимание, здоровье. Ну и, конечно же, чтобы в нашей стране наконец-то восстановился мир. Желаю, чтобы у каждого в семье царил мир и покой, как и в городе, в области и в нашей стране. Всем здоровья, любви и исполнения желаний. Стабильности, здоровья и мирного неба над головой. Спортивна редакція телеканалу ТВ5 приєднується до цих чудових слів. В свою чергу спортсменам і тренерам бажаємо вдалого Олімпійського року, аби гімн України якомога частіше лунав на міжнародних змаганнях, а наш прапор підіймався над найпрестижнішими світовими п'єдесталами пошани. Дякую, що були з нами весь цей рік і до нових зустрічей у 2016-му.